сьогодні 10 країн, членів Європейського Союзу, виступили жорстко проти будівництва Північного потоку. Нагадаю, що вперше це питання було піднято мною на спільній прес-конференції разом з прем'єр-міністром Словаччини. І наша позиція є дуже чітка про те, що будівництво Північного потоку, а точніше другої відки Північного потоку, є антиукраїнським і антиєвропейським проєктом. Мета цього проєкту – це позбавити Україну як транзитних потужностей, так і близько 2 мільярдів доларів США плати за транзит. Мета цього проєкту – це посилення російської газової монополії на європейському енергетичному ринку. 10 країн-членів Європейського Союзу сьогодні підтримали Україну і виступили з жорсткою критикою щодо будівництва Північного потоку. Ми очікуємо, що Європейська комісія почує позицію наших європейських партнерів і що цей проєкт не буде побудований. Україна є однією з основних транзитних держав. Наші потужності дозволяють транзитувати до країн-членів Європейського Союзу більше 120 мільярдів кубічних метрів газу. У нас самі великі газові сховища в Європі. Україна прийняла закон, який дає можливість європейським і американським компаніям взяти безпосередню участь в модернізації і управлінні українською газотранспортною системою. І з Європейським Союзом ми повинні не на словах, а на ділі, в тому числі і через участь європейських компаній в українській газотранспортній системі, будувати одну єдину енергетичну політику Європи, де Росія не буде мати монопольного впливу, який вона мала протягом останніх декількох десятиліть.